Marmilo VA87M Yakumo Cherry MX – дротова клавіатура без цифрового блоку для справжніх геймерів та запеклих боїв. Пластиковий корпус, механічні перемикачі Cherry MX Red. Кейкапи з міцного пластику з літерами, нанесеними за технологією сублімаційного друку. Для зручності деякі клавіші можна поміняти місцями. Хід клавіш легкий та рівний. Клавіатура з підсвіткою, яку можна регулювати за допомогою кнопки FN та стрілок. Стрілка вправо – для вибору режиму підсвічування. Стрілки вниз та вгору – для регулювання яскравості та швидкості згасання. Кількість клавіш – 87. Інтерфейс під'єднання – USB 2.0. Довжина кабелю – 1,5 метри. У комплекті USB-кабель, пулер для кейкапів, змінні кейкапи, пластикова кришка від пилу.